Попереднього міністра охорони здоров'я відсторонили від посади за несвоєчасне і непрозоре проведення закупівель за тендерними процедурами. Теперішній ВО очільника міністерства звітує про проведену роботу. З держбюджету виділено понад 2 мільярди гривень. На більшу половину вже проведено тендери. Це ліки для дитячої та дорослої онкології, донорство крові, доросла гемофілія, туберкульоз, СНІД. Трохи більше 700 тисяч зараз акумулюють на процедури закупівель. За словами ВО міністра, регіони на 30-40% забезпечені ліками по загальнодержавним закупівлям. Тільки протягом поточного тижня було доставлено медикаментів в регіони на суму 158,8 мільйона гривень. Це медикаменти для дітей, хворих на хронічний вірусний гепатит, це імунобіологічні препарати. Віднедавна в Україні немає проблеми з щепленням БЦЖ. У профільному міністерстві запевняють, вакцини вистачить всім. Щоправда, перевагу в щепленнях рекомендують надати дітям до року. Таким чином було розблоковано вакцину БЦЖ. Це 509 тисяч доз. Це дозволяє нам забезпечити всю Україну вакциною БЦЖ на 6 місяців. Поточних. Срок придатності цієї вакцини спливає тільки в вересні 2015 року. Ми вже давали своє розпорядження і наказ Міністерства охорони здоров'я на те, щоб сформувати графік проведення щеплень цим дітям в зв'язку з тим, що один флакон, який ми використовуємо, розрахований на 20 щеплень. Тобто підбирати групи для щеплення так, щоб максимально використати цю вакцину. З приводу інших вакцин, враховуючи складну економічну ситуацію в країні, міністерство проводить перемовини з міжнародними партнерами щодо надання гуманітарної допомоги. Канада, Грузія, США, Словаччина, Ізраїль вже її надали на суму 34 мільйони доларів. Першого траншу вистачить, аби забезпечити потреби 170 тисяч пацієнтів впродовж 2-3 місяців. Ольга Галицька, Валерій Коваленко з Києва спеціально для АТВ.